Героям незрозумілий продаж та новий прокурор. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У підсумках цього тижня журналісти М-студіо розкажуть про таке. Попрощались. Війна триває. Новий прокурор. Призначення та запитання. Продали за 10 мільйонів. Оскарження та наслідки. Дорога державна медицина. Недореформована охорона здоров'я. Посилення варти, боротьба на кордоні. Гори сміття в горах Закарпаття, річка як звалище. Міжнародний фестиваль, прийом гостей. Також сьогодні про війну з журналістами, війну з бізнесом та незгідними чиновниками, чого вимагати абітурієнтам, як борці з корупцією та порушниками стали підозрюваними, а також про те, кого на Закарпатті визнали впливовими людьми. Наразі ж війна триває, з її жертвами і надалі прощаються і на Закарпатті, цього разу в Тячівській Углі. Тячівська Угля вже вдруге прощається зі своїм героєм. Володимир Цірик, єдина дитина в родині, віддав життя за Україну. Командира 9-ї роти, бійця 93-ї окремої механізованої бригади ОСУ зустрічали на цьому тижні, стоячи на колінах. Героя доправили додому в четвер, аби поховати з усіма військовими почестями. Володимира вбили, коли він кинувся рятувати своїх бійців із засідки. Його БМП підірвалася на міні, а по воїнах методично почав працювати ворог. В тій підлій перестрілці з бойовиками командир загинув і, як завжди, захищаючи своїх. Проте легенда про безстрашного ОСУ вже нікуди не подінеться з пісків, які він тримав у найгарячіші години війни. Він не відступив, адже повинен був берегти власний вулик. За це його поважали, шанували і любили побратими, ненавиділи та боялися, проте захоплювалися і сепаратисти. І коли я декілька днів був у Первомайському, воно мене вже тягнуло десь туди на передову. Я дуже хотів побути там, де хлопці, там, де біда, там, де вважав, що мені є потреба. Якраз нині вже покійний ОСА приїхав у Первомайський, щоб мене забрати. І то була така наша перша зустріч. Він навіть пожартував, спитав, за що от у вас таку піску. До 23-річного командира роти звертались не інакше, як Володимир Михайлович. Це стосувалось і вищого командування. Проте для своїх побратимів він був прикладом і часто наставником. А от для сусідів він і досі залишається сором'язливим та добрим володею. Вони й досі не можуть повірити в те, що трапилося. І дуже переживаємо втрату такого хлопчика виховану. Вже хлопця дорослого. І жаліємо, що так все стало, що така біда. Що треба йти воювати таким молодим хлопцем. І що мати його дуже буде переживати і страдати без нього. Не буде. Те, що не стало Володимира, сколихнуло всю громаду села Углі. Це вже друга смерть на фронті за неповних 2 роки. Попрощались з ОСОю всі його побратими, навіть ті, хто був у відпустках та демобілізовані. Всі як один, вони бажали провести свого ОСУ в останній У середу вранці в результаті вибуху машини загинув відомий журналіст Павло Шеремет. Того дня стало відомо про те, що невідомий поранив ножем журналістку видання «Форбс». Порушення свободи слова, в тому числі і на Закарпатті, явище не нове. У червні Інститут масової інформації зафіксував випадки порушень свободи слова та прав журналістів в 11 областях. До слова, лідером таких порушень стала саме Закарпатська область, де зафіксували 4 випадки. Ось такі справи зі свободою слова в Україні. Ранок середи Київ сколихнув потужний вибух у центрі міста. Як згодом виявилось, був підірваний автомобіль керівника та співзасновника відомої газети «Українська правда» Олени Притули. Щоправда, жертвою вибуху стала не власниця авто, а її колега, відомий журналіст Павло Шеремет. Жорстоке вбивство відразу набуло резонансу не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Світова спільнота закликала українську владу до повного та об'єктивного розслідування. Правоохоронці ж відразу розпочали розглядати 4 версії вбивства журналіста. Про них на своїй сторінці в соціальній мережі. Мережі Фейсбук розповів радник голови СБУ Юрій Тандит. Для нас розкриття цього злочину є принциповим. МВС і ГПУ за фактом вбивства порушили кримінальну справу. Розглядається 4 основних версії. Професійна діяльність, неприязнь у відносинах або особисті мотиви, російський слід, дестабілізація ситуації, замах на Олену Притулу. Допомогти у розслідуванні злочину президент України Петро Порошенко закликав Федеральне бюро розслідувань США, яке вже дало свою позитивну відповідь, а також Європол. Про це під час екстреної наради з керівниками силових структур повідомив глава держави, який наголосив на якомога швидкому та прозорому розслідуванні. Не виключати жодної версії. Хотів би закликати всіх, що в цих умовах, в умовах війни, в умовах агресії, я, до речі, не виключаю тут і присутність закордонних інтересів. Ми маємо об'єднатися,
і влада, і суспільство, і продемонструвати, що мета, яку ставили перед собою організатори цього жахливого вбивства, цього злочину, цієї мети їм не досягнути. Убивство Павла Шеремета дало підстави слідчим вважати цю трагедію як активним проявом дестабілізації ситуації в країні, яка і так знаходиться у стані війни. Про це наголосив генпрокурор Юрій Луценко, який закликав бути пильними під час подальших акцій із великим скупченням людей. Ми розглядаємо, крім версії вбивства по професійній діяльності журналіста, також і можливість версії про дестабілізацію ситуації в центрі столиці. Ще хотів би, пане президенте, запропонувати необхідність посилити увагу за масовими акціями в столиці найближчий час. Я не думаю, що ми повинні щось забороняти, але будь-які акції в найближчий час повинні зорганізовуватися виключно із застосуванням рамки металошукачів. А поки у ЗМІ майже кожного дня лунають нові версії вбивства від слідства, політологи висувають свої. Зокрема, як розповідає закарпатський політолог Віктор Пащенко, загибель журналіста, безумовно, справа рук криміналітету. Ту справу потрібно оцінювати в контексті пострадянських проблем, які, якби цього не хотіла Україна, ще присутні. Я би говорив про те, що це от спільний такий прояв ще пострадянського криміналу. Причому, який злитий із силовими структурами, тобто дуже важко на цьому просторі розділити, де є ФСБ, де є міліція, а де є кримінал. Вони настільки переплетені. Враховуючи все це, говорити про прозоре та повне розслідування політолог не може. Єдиним джерелом такої надії може стати ФБР, але це вже покаже час. Не надто вірять у повне розслідування загибелі журналіста і пересічні закарпатці. Кажуть, Україна вже має сумні приклади подібного роду розслідувань, зокрема у затяжній справі вбивства Георгія Гонгадзе. Та єдине запевняють точно, смерть Павла Шеремета не що інше, як наступ на свободу слова. Безумовно, першу це є наступ на свободу слова в Україні, однозначно. Розслідуватися у нас буде, як завжди, поверхнево, або знайдуть, як вибачаюсь, козлів відпущення. Я рахую, що тут, безумовно, тут замішана свого роду це і політика, і професійна діяльність однозначно, тому що знаний журналіст, на жаль, дуже жалко, що він пішов з життя. Ну, така у нас ситуація в Україні, на жаль. Я думаю, що навіть і не знайдуть виновних. Це резонансне вбивство, а і більше там, я думаю, що зав'язане політично. Ну, а там час покаже, як то розслідування буде. А поки слідчі перевіряють усі версії вбивства, яке кваліфікували за статтею «Умисне вбивство, вчинене способом небезпечним для життя багатьох осіб», до самого місця, де сталася трагедія, люди вже не один день приносять квіти. Попрощатися із журналістом у Києві українці змогли у п'ятницю. Поховали ж Павла Шеремета у суботу, 23 липня, на його батьківщині у столиці Білорусі, Мінську. Генеральний прокурор Юрій Луценко назвав це вбивством. Для розкриття злочину залучили фахівців іноземних спецслужб. Це підтвердив і генпрокурор закарпатським журналістам. Перемовини щодо порядку залучення експертів Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів Америки. Це дозволяє нам законодавство. Ми знаємо автомобіль, ми бачимо декілька осіб, які закладали вибухівку. Ми будемо в ближчий час з допомогою ФБР мати всі інформацію про тип цієї вибухівки. Тож варто сподіватися, що наразі влада докладе зусиль, аби таких випадків в Україні більше не траплялось, а розслідування цієї справи дійшло до логічного завершення. Ну а приїхав генпрокурор України Юрій Луценко на Закарпаття, би представити нового прокурора області. Став ним Володимир Гаврилюк, який вже очолював Ужгородську міську прокуратуру у 2014-му. А у 2015 році перебував на посаді в ГПУ у відділі з розслідувань особливо важливих справ, у тому числі займався і Мукачівською стріляниною. До призначення прокурором Закарпатської області пан Гаврилюк працював у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Ми бачили все, що твориться на карпатських горах. Фактично це етноцид. Древа, які сажали ще за Франца Йосипа, зараз масово вирубуються. Ви не бачите цей вирубок, пане Кирило? І скільки проваджень цього року у вас є? Як маленьких дітей, що нашкодили, відчитував Юрій Луценко прокурорів Ужгорода, Берегова, Рахова. Мовляв, ви не бачите, що роблять з лісами? А ті запевняли, робота триває, кримінальні провадження є. Проте на зустрічі з керівним апаратом області генпрокурор дав термін підлеглим до вересня, а інакше... Це питання номер один.
Колеги, просто запам'ятайте, або ви на цих районах наведете порядок, але або інакше наступного разу вчиться літати, бо я вас візьму рятувати. Просто буду. Та не тільки у питаннях лісу прокурори майже бездіють, каже посадовець. У судах прокурори Закарпаття за поточний рік спрацювали найгірше в державі. 10 з 11 апеляційних скарг відхилено. Про це на зустрічі з особовим складом прокуратури області зазначив генеральний прокурор України. Сонним царством назвав Юрій Луценко правоохоронну систему області. Каже, суттєво знизилась і статистика розкриття злочинів, пов'язаних з корупційною діяльністю. Виявлення злочинів у сфері службової діяльності скоротилося аж на 30%. Тобто не залишилось хабарників. Жодного із тих, хто притягує до відповідальності за вчинення адміністративного корупційного правопорушення, займаних посад не звільнено. Майже у п'ятеро зменшилась кількість викриття корупційних правопорушень у бюджетній сфері. Не крадуть гроші, ну все нормально будується. Мости, дороги, школи, лікарні. Говорили на зустрічі про питання контрабанди підакцизних товарів, земельні питання. Нагадав генпрокурор підлеглим і про декларації, запевнив, тих, хто у документах дав неправдиву інформацію, будуть звільняти. Зустріч з журналістами розпочали з представлення нового прокурора Закарпаття. Ним став Володимир Гаврилюк. Журналістам М-студіо напередодні зустрічі з генпрокурором телефоном повідомили, нібито у 2014 році у зв'язку з корупційними справами внаслідок роботи представників внутрішньої безпеки, прокуратури та інших силовиків був затриманий один з прокурорів по боротьбі з корупцією Закарпатській області, якого звинуватили у неправомірних корупційних діях. Пізніше йому вдалося повернутися до роботи у органах прокуратури. Ми запитали прокурора, чи відповідає ця інформація дійсності. Я вас візьму за руку. Ми зайдемо зараз у прес-центр. На сайт обласної закарпатської прокуратури, де на сторінці вивішено вже 100% особового складу з їхніми двома деклараціями. Декларація доброчесності і податкова декларація. Як тільки ми там знайдемо прізвище громадянина, відкрийте віконце і напишете Петрові Шкотякові. Я вам гарантую, що протягом місяця відбудеться службова перевірка. Слово Юрій Луценко стримав. Одразу після зустрічі показав, як можна написати заяву в прокуратуру, якщо вам відомі ті чи інші факти зловживання законом працівників прокуратури. Я не вчиняв корупційно, пов'язано з корупцією правопорушення, не порушував межі, передбачені законодавством з перевірки корупції. Він пише, підтверджує. Ти кажеш, ні. Крім того, журналісти М-студіо передали генпрокурору ряд запитів, що стосуються питання вирубки лісу солотвинських солерудників, а також ще кілька, з якими найчастіше звертаються закарпатці. Якою буде відповідь на запитання, ми обов'язково розкажемо, як тільки її пришлють. І у справжнє протистояння може перетворитись приватизація земельної ділянки, на якій розміщений автовокзал у Мукачеві. У місті прозвітували про чергові надходження до міського бюджету майже 10 мільйонів гривень, які надійдуть від продажу земельної ділянки, на якій розміщений Мукачевський автовокзал. Згідно рішення сесії, ділянку розміром більше 16 тисяч квадратних метрів, яка знаходиться за адресою міста Мукачево, вулиця Академіка Павлова, 14-16, купує ПрАТ «Закарпатавтотранс». Виручені кошти – 9 884 837 гривень 88 копійок мають надійти до міського бюджету. Фінансові розрахунки мають бути здійснені протягом 30 днів. Про це йдеться в рішенні сесії за 23 червня. 30 днів пройшло, і наразі виявляються цікаві факти. В «Закарпатавтотрансі» факт купівлі ділянки не підтверджують, а окремі підприємці наразі готують судові позови. Сесія Мукачівської міської ради 23 червня. Одне з питань, яке винесли на розгляд – питання про приватизацію земельної ділянки. Земельна ділянка перебуває в постійному користуванні, пропонується її продати. Скажіть, будь ласка, сиву продажу. 9 746 812 гривень 31 копійка. Майже 10 мільйонів. Вже під час ухвалення рішення виникла суперечка. Останнє засідання з депутатської комісії, на якому це питання мало затвердити, так і не відбулося. Рішення профільної комісії було чи ні? Рішення не прийнято. В зв'язку з відсутністю кворуму воно не розглянуто. Воно розглядалося, відкладалося 3 рази чи 4 рази. На довершення, але останнє засідання я закрив в зв'язку із відсутністю кворуму. Так як питання не розглядалося, пропоную його зняти. Питання з порядку денного не зняли, його проголосували. Мотивували юристи тим, що, незважаючи на те, що його розглядали, але не прийняли рішення за відсутності кворуму. Юрист міської ради під час сесії заявив, що це питання розглядати можуть, оскільки воно законне, тож його проголосували. За 20, проти 4, отримали 6, 5 голосували. Рішення прийнято. З
За інформацією міської ради, Мукачівська казна отримала 9 884 тисячі гривень від продажу земельної ділянки навколо автостанції. ПрАТ «Закарпатавтотранс» викупив комунальну землю, яку колись орендував. Площа земельної ділянки – 16 984 метри квадратних. Вартість 1 метру квадратного – 582 гривні. Про це відзвітували після міської сесії. За словами окремих депутатів міської ради, така поспішність незрозуміла. Сума, за яку продали ділянку, могла бути і значно більшою. Я спілкувався з підприємцями, які працюють на території автовокзалу. Вони сказали, що вони готові навіть не в 3 рази, а готові навіть у 5 разів дорожче платити за цю землю. Натомість міська влада на чолі з міським головою всюди по соціальним мережам піаряться, як ми добре зробили, ми аж за 10 мільйонів продали цю землю. Я думаю, що щонайменше ще 20 мільйонів могла заробити міська бюджет міста на цьому продажу. Тож, за інформацією, оприлюдненою на сайті міськради, земельну ділянку викупило ПрАТ «Закарпатавтотранс». Протягом тривалого часу отримати коментарі від представників товариства так і не вдалося. Посилались на відпустки та постійну зайнятість. Утім, Йосип Кричко, керівник ПрАТ «Закарпатавтотранс», у телефонному режимі журналістам М-студіо повідомив, що товариство не викуповувало землі Мукачівського автовокзалу. Стверджує, продажу ділянки взагалі не могло бути, бо автостанція її без продажу підпорядковується товариству. Ще з 1996 року саме цій структурі підпорядковується всього 17 автостанцій області. Таким чином можна стверджувати, що голова товариства або не знає, що структура, якою він керує, викупила автостанцію, або навмисно змовчує цей факт і уникає коментарів журналістам. Наступного тижня голова правління ВАТ «Закарпатавтотранс» Йосип Кричко обіцяв надати усю необхідну інформацію та відповісти на запитання, яких тільки побільшало. В обласному управлінні Укртрансбезпеки такою інформацією теж не володіють. Управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області такою інформацією не володіє, і воно не є розпорядником даної інформації. Що стосується діяльності автостанцій, то даний порядок діяльності автостанцій регламентується наказом 700-м Міністерства інфраструктури, транспорту та зв'язку. І така інформація від нас, не від власника автостанції, не надходила. Тож, поки про те, чи може щось змінитись для пасажирів, тут уже не знають. Утім, якщо передбачаються зміни, то «Укравтотранс» мав би повідомити, до прикладу, про здорожчання проїзду за 2 місяці. Дана інформація продажу, у відповідності до діючого законодавства, значить, суб'єкт господарювання, який надає автостанційні послуги, має повідомити організаторів і всіх учасників процесу не пізніше, ніж за 2 місяці. Відповідно до закриття останнього автобусного маршруту може відбутися закриття самої автостанції. У розпорядженні М-студіо наразі є документ – цивільний позов про визнання незаконним та скасування рішення Мукачівської міської ради Закарпатської області. Далі кілька пунктів, за якими розглядатиметься цивільний позов. Відповідачем у цьому позові виступатиме Мукачівська міська рада. У позові йдеться про таке. Вказана вище земельна ділянка передана із земель комунальної власності у приватну власність із порушенням норм закону, а прийняття наведеного вище рішення органу місцевого самоврядування є протиправним та порушує гарантоване позивачу право на землю, має бути визнане судом. Утім, позивач звертає увагу на відсутність у Мукачівської міської ради правових підстав для передачі у власність шляхом викупу вказаної вище земельної ділянки, дотримання положень норми статті 134 Земельного кодексу, згідно якої продаж має здійснюватися окремими лотами на конкурентних засадах. Особа, якій передали у власність шляхом викупу земельну ділянку, не має жодних прав чи підстав на викуп саме в такій конфігурації та площі, як йдеться у рішенні міської ради. Йдеться і про те, що все підтверджується картографією з офіційного сайту «Публічна кадастрова карта України», де чітко видно відсутність на більшій частині земельної ділянки нерухомого майна, що виключає проведення в такому разі продажу всієї землі не на конкурентних засадах шляхом викупу. Позивач вважає, що в цьому випадку його права порушили, адже він, як і будь-який інший пересічний громадянин, має право, гарантоване державою, на землю, на участь у земельних торгах, придбання земельної ділянки на конкурсних засадах. А з огляду на наявність у нього нерухомого майна, яке знаходиться у центрі переданої земельної ділянки, його ніхто жодним чином не повідомив про її приватизацію, чим порушив право на участь у приватизації та можливості отримати у власність прилеглу територію земельної ділянки для належного, можливого використання своїх прав як власника нерухомого майна. Позивач зазначає, що за цих умов він не має жодних можливостей користуватися власним нерухомим майном через відсутність проїзду чи проходу до його майна. Вказує позивач ще на одне грубе порушення. На земельній ділянці знаходиться розміщення дороги загального користування, що також підтверджується інформацією
отриманою з офіційного сайту «Публічна кадастрова карта України». Згідно закону, до земель комунальної власності, які не можуть передаватись цю приватну власність, належать і вулиці та проїзди. Відповідно, передача земельної ділянки у тій конфігурації та розмірі, що затверджена Мукачівською міською радою, є протиправними діями, порушують права територіальної громади. Вказує позивач на те, що рішення 13-ї сесії 7-го скликання номер 261 було прийнято на сесії без отримання щодо нього відповідного висновку про погодження передачі земельної ділянки комунальної власності приватній юридичній особі шляхом викупу. Ми не почули, що інтереси абсолютно усіх підприємців, у яких бізнес був на цій землі, яка викуповувалася, що всі інтереси дотримані їхні. Ми цього не могли почути, тому ми відкладали на наступне засідання. Але питання все одно без рішення комісії було запропоновано на розгляд сесії міської ради безпосередньо самим міським головою. Цивільний спір розглядатиме Мукачівський міськрайонний суд. Що вирішить у питанні щодо позову про визнання незаконним та скасування рішення Мукачівської міської ради про передачу у власність земельної ділянки шляхом викупу, затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, що відчужується, затвердження ціни та інших істотних умов договору купівлі-продажу, покаже час. Сподіваємося також почути з цього приводу думку керівника ПАТ «Закарпатавтотранс», аби він розставив усі крапки над «і» у питанні, яке може стати черговим судовим прецедентом. Адже мова про бюджет міста та кошти платників податків. Ну і продовжуємо інформувати про скандал навколо деревини на експорт. За більше ніж 3 місяці держава отримала збитків мінімум як на 15 мільйонів гривень. На митниці Закарпаття наразі перебувають понад 200 вагонів з лісом без права перетину кордону. Голова Закарпатської обласної адміністрації пан Москаль впевнено стверджує, що затримана деревина не відповідає державним стандартам. Однак ліс пройшов митний контроль у 7 регіонах України. Підприємці обурені, адже терплять колосальні збитки. Тож, поки чиновники декларують європейські цінності, які так і залишаються тільки деклараціями, журналісти ЗМІ розповідають про торгівлю з Росією. В той час, як цивілізовані бізнес-стосунки із Європою налагодити ніяк не можуть, а може просто не хочуть. Через прості близько 200 вагонів із деревиною держава та підприємці вже підраховують збитки. За останніми даними, ця сума вже складає близько 15 мільйонів гривень. Держлісагентство вважають, що причиною цьому є незаконні дії як працівників митниці Закарпаття, так і окремих керівників області. Серед усього числа є і 28 вагонів з деревиною чеської компанії. За словами підприємців цієї установи, це паливна деревина, яку в Україні ніяк не використовують. Цей вантаж тут ще з травня, про затримання якого компанію повідомили не відразу. Згодом був і ряд експертиз, які підтверджують державний стандарт. Однак для митниці, схоже, це не показник. Тим часом вагони і надалі продовжують простоювати. За наказом очільника Закарпаття – Москаля. В спеціальному об'яснені, яке прислала Государственная таможенная служба, вона ссилається на розпорядження господина губернатора Закарпатської області, в котором он рекомендует использовать дровяную древесину длиной только 1 метр. ДСТУ предусматривает по требованию потребителя любую длину. Кожен день простою деревини обходиться у більше ніж 4 тисячі євро. Товар пройшов митний контроль у 7 інших регіонах держави. І тільки на Закарпатті заявили, що деревина з порушеннями. Закордонні експерти на ситуацію тільки розводять руками від непорозуміння та відверто вважають її абсурдною. Кажуть, коли Україна прагне до Євросоюзу, але ця ситуація показує країну як нестабільну. То приносить такий картину, що Україна нестабільна земля, що вона не хоче працювати з європейським союзом і працює проти своїм людям. Підприємці приходять у цій ситуації тільки до одного висновку. Що очільник обласної адміністрації Геннадій Москаль, намагаючись показати себе у хорошому світлі, кинув оком не на ту деревину, яку насправді мав би пильнувати. Господин Геннадій Москаль робить із себе стражника закону. А на самом деле закон повністю соблюдається. На самом деле нет факта нарушение закона.
У відповідь на запит, який редакція М-студіо направляла в тому числі і до Державного агентства лісових ресурсів України щодо вказаної ситуації, йдеться про наступне. Згідно з наказом Держлісагентства, комісією з 29.06.2016 по 01.07.2016 року було проведено візуальний огляд залізничних вагонів із лісопродукцією на залізничних станціях ЧОП, Батюво, Доманинці. Загалом оглянуто 141 вагон, з яких власниками 117 вагонів є державні лісогосподарські підприємства. Комісія підтвердила інформацію, що зазначена у актах про проведення повторного огляду товарів, підписаних представниками Закарпатської митниці ДФС. Деревина, яка знаходиться у більшості затриманих вагонів, відповідає відомостям, що зазначені у товаросупровідних документах та митних деклараціях. Внаслідок простоїв рухомого складу лісогосподарськими підприємствами понесені значні фінансові втрати, які по деяким лісгоспам становлять більше, ніж вартість лісопродукції, що експортується. Крім цього, закордонні компанії, вантажі яких заблоковані на митниці, надсилають до лісогосподарських підприємств попередження щодо можливих фінансових санкцій, які будуть вжиті за невиконання зобов'язань за діючими контрактами. З метою відшкодування понесених втрат Держлісгоспи звернулися до відповідних судових органів щодо їх стягнення з ініціаторів проведення переогляду, а саме Закарпатської митниці ДФС, як це передбачено статтею 338 Митного кодексу України. Крім того, Держлісагентство звернулося до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України з проханням дати правову оцінку діям Закарпатської митниці ДФС щодо тривалої перевірки замитненої лісопродукції під час її пропуску через митний кордон. На всіх офіційних зустрічах чи то в інтерв'ю чиновники розповідають, що готові ледь не особисто з хлібом сіллю зустрічати кожного інвестора на порозі своїх адміністрацій. Справи ж свідчать трохи про інше. Насправді своїми діями блокують торгівлю із Західною Європою, в той же час прикриваються відомими гаслами. Чи є в таких діях особистий інтерес? Не виключено. У Виноградівському районі звільнили директора школи села Великі Кум'яти Надію Копчу. Нагадаю, 23 травня в школі урочисто відкрили шкільний майданчик. Проект майданчика та кошти на нього були закладені до бюджету обласної ради ще у 2014 році, коли і голова обласної ради, її склад був зовсім іншим. Народний депутат Іван Балога, який теж був присутнім на відкритті шкільного майданчика, зазначив, коли був головою обласної ради, облаштування цієї ділянки внесли у програму та профінансували. Долучився і він особисто. Ну а напередодні урочистого відкриття, яке влаштували в школі, представники влади району формально відкрили цей майданчик, аби прозвітувати про нібито пророблену роботу, яку намагалися приписати собі. Зараз стало відомо про те, що в управлінні освіти Виноградівського району директорку Великокум'яцької школи таки звільнили. Ну поки що я чекаю, вони вислали мені і наказ, і трудову книжку. Я чекаю, поки що пошту мені має навіть, я не знаю ще із-за чого. Це все це розгоріло після того, після відкриття майданчика. Я в лікарні з понеділка, і вони мене звільнили понеділку. Не відпускали мене в відпуск. Я спочатку першу заяву подала 30 червня. Пані Надія каже, ймовірно, це все помста за її позицію. Звільнили ж її тоді, коли вона перебувала в лікарні. В управлінні освіти Виноградівського району звільнення директора школи підтвердили. Кажуть, звільнили її за фактом службового розтеження. Сама ж звільнена з цим не згідна, каже, очікує на наказ та позиватиметься до суду. І в продовження освітянської теми та порушення законодавства в цій сфері. Зміни в законодавстві, проблеми з фінансуванням – цей рік для професійно-технічної освіти видався напрочуд складним. Та як би не було, працювати доводиться і надалі. Вступна кампанія розпочалась і в професійно-технічних навчальних закладах. Більше про її особливості та чи мають право чиновники вимагати спеціальні документи від вступників – дивіться далі. Верстатник, електромонтер, столяр, перукар, кухар, слюсар-електрик, вчитель – ті професії, які завжди в попиті на ринку праці. На жаль, фахових працівників не вистачає, хоча на Закарпатті 16 спеціалізованих навчальних закладів. І така проблема не тільки в області. На початку року централізовано змінюють законодавство, віддавши фінансування ПТУ в міські бюджети. Приємно констатувати, що проблем із фінансуванням, а фактично з виконанням закону України про бюджет на 16-й рік, нема ні в Хусті, ні в Берегові, ні в місті Ужгороді. Проблемним є фінансування професійно-технічної освіти у місті Мукачеві. Але втішним є те, що все ж таки рішенням Львівського апеляційного суду зобов'язано Мукачівську міську раду здійснити
фінансування професійно-технічних навчальних закладів міста Мукачева у повному обсязі. Найбільше проблем з фінансуванням ПТУ в Мукачеві. Депутати навідріз відмовились фінансувати ці заклади. В місті розпочалися мітинги, протести викладачів, яким довелося сидіти без зарплати. Та питання довелося вирішувати. В інших закладах освіти фінансові труднощі працівників оминули. У нас ні одного дня не було затримки, не виплаті стипендії, не заробітної плати. Ми, в принципі, здається, навіть одне з ліцеїв, які... Вчасно це все виплачується, ці йдуть проплати. З місцевого бюджету на фінансування ПТНЗ Берегова виділяють майже 7 мільйонів гривень. Відповідно, в міській казні з'явилася багатомільйонна діра, а розвиток міста таким чином поставили під питання. Загалом передбачено на 2016 рік з Берегівського міського бюджету 6,4 мільйона гривень на утримання професійно-технічного училища. Але страждають від нововведень не тільки міські бюджети чи то вчителі. Найбільше відчули на собі зміни абітурієнти. У професійно-технічних закладах переважно навчаються діти з районів, а фінансує заклади місто. І від фінансування не втечеш, так пише закон. Відтак, у вирі останніх подій інформація, що дітей з районів приймати не будуть. А між тим, в одному з найбільших ПТУ області у Мукачеві вирішують зекономити за рахунок скорочення місць. Місто сказало, що воно буде готувати тільки по договорах міських. І ми зробили договори на 270 чоловік договора, які се знаходять зараз у міськвиконкомі, де переглядають, уточняють із тими підприємцями. Не розумію, чому договора з других районів ми не можемо приймати. Чому ми? Я розумію бюджет міста або ще щось, але учні згідно прийому і так далі, вони мають право поступати де хочуть, не можу не прийняти учня і так далі. У нас поступають вони по співбесіді від тих оцінок. Ганна Субкова каже, цьогоріч вперше план замовлення на підготовку робітничих кадрів формують області. На підставі замовлення усі ДПНЗ подали узгоджені пропозиції з міською радою. Каже, в цілому по області цьогоріч зменшено план набору. Однак в Мукачеві аж занадто. Професійно-технічним навчальним закладам міста Мукачево суттєво зменшив замовлення, регіональне замовлення на підготовку робітничих кадрів. Водночас хочу озвучити, що зазначене питання обов'язково буде переглянуте, і Міністерство освіти рекомендувало областям у цьому році до такої степені, як це зробили у Мукачеві, не зменшувати план регіонального замовлення. Крім того, працевлаштовуватимуть студентів на підприємство в Мукачеві, з якими заключатимуть договори. Директор одного з ДПТНЗ міста каже, внаслідок цього втратять 70 фахівців, які могли після навчання працевлаштуватися у районі, адже робітничі професії затребувані на локальному ринку праці. Тим часом в Ужгороді кількість абітурієнтів трохи збільшили. А от про обмеження чи то договори тільки з міськими підприємствами мови не йде, запевняє Сергій Тимко, директор ДНЗ Ужгородський центр професійно-технічної освіти. Ми не можемо порушувати Конституцію України про право вибору дитини, де навчатися. Тобто обмежень по поступленню нема. На сьогоднішній день нам довели набір 255 чоловік. Наразі чекаємо всіх абітурієнтів, які хочуть здобути професію, вони незалежно від економічного стану країни. Керівник установи каже, з початком нововведень проблем з фінансуванням не виникало. Вдалося навіть придбати нову техніку. Це є зварювальний апарат, який працює на постійному струмі, тобто ним зварюють безпосередньо всі дорогі метали, які є, тобто високовуглецеві стали. Ми проводимо на ньому практику, тобто в наших учнів, безпосередньо учні здобувають знання. А от в Ужгородському вищому комерційному училищі наразі з фінансуванням все добре. Кошти виділені тільки до кінця навчального року. Правда, що буде з подальшим фінансуванням, уявлення не мають. У нас на сьогоднішній день фінансування нормальне йде з місцевого бюджету. Заборгованостей по стипендії і по заробітній платі немає. Ну, але поки що профінансовується в нас тільки на місяць, на два наперед. Як буде далі, ми не знаємо. Наразі ж в профтехнавчальних закладах повним ходом триває вступна кампанія. Студенти в чергах поспішають заповнити заяви. Яку спеціальність хочете подати документи? Слюсар за ремонт автомобілів. Слюсар за ремонт автомобілів, так? Ти у нас закінчив 9 класів. Я хочу поступити на секретар керівника організації підприємства установи оператор комп'ютерного набору. Мої друзі тут навчалися, мені подобається секретарем бути. Я вибрав електромеханік з ремонту та обслуговування радіотелевізійної апаратури.
заповняю заяву для вступу. Абітурієнтам варто запам'ятати, жодних обмежень при вступі профтехнічних закладів немає. Не мають права від вас і вимагати незрозумілі документи. Якщо ж ви зіткнулися з порушенням закону при вступі, звертайтеся за телефонами довіри. Станом на сьогодні у департаменті освіти працює пряма телефонна лінія довіри, телефон якої 33467. На зазначеному телефоні повністю весь робочий час вони зможуть отримати безпосередню консультацію із будь-яких проблемних питань або, на думку абітурієнтів, що ці чи інші питання можуть бути порушеннях його законних прав та інтересів. І реформа медична, про неї говорять вже дуже довго. Однак до справи діло так і не дійшло. Взамін на реформовану медицину жителі отримали медицину бідну, яку безкоштовно не назвеш аж ніяк. І як би це прикро не звучало, здебільшого люди негативно ставляться до надання медичних послуг, і головною причиною цьому всьому є побори. Ну, вона існує, але не то, що треба би людям. Я, наприклад, як пенсіонерка, я би платила і страховку ту медицинську, кожен місяць, там хоч по 50 гривень, щоб я мала безплатну медицину. Але я дуже хворію і часто, і мені сумасшедші гроші. Кожен дає. Якщо хочете, щоб прийняти, кожен дає. Дочка давала, коли мені робила операцію. Ну, та я не знаю, вона, він лікар не просив гроші, але каже... Всі дають, треба давати. Пані Євдокія, 15 років тому жінці поставили діагноз діабет, з них 6 років жінка інсулінозалежна. Майже кожного року лягає на стаціонар до обласної лікарні. Цей рік не став винятком. Проте, якщо раніше лікування обходилося і безкоштовно, то цьогоріч уже ні. Щоб перемити кров, ми всі покупали в аптеках. Значить, на 5 капельниць, в аптеці стандартна ціна. Всі платили 850 рублей. А от скажіть, раніше як було? А от позапрошлом году я здесь же лежала, капельниці були безплатні. І не тільки пані Євдокія відчула зміни, інші пацієнти обласної лікарні теж розказують про чималі витрати. Ну, скільки обходяться так? Скільки? За 10, наприклад, капельниці 1200 дочка дала. Для мене дуже важко купляти для себе лікарство, а лікарство потрібно. Я попала в цьому році вже другий раз, у кардіологічне відділення у нас в районі, а зараз з цукровим діабетом, то виходить дуже сильно дорого. Ми ж купляємо все лікарство самі за свої гроші. Забезпечення лікарень на низькому рівні, зокрема, це стосується медикаментозного забезпечення. От, до прикладу, в ендокринологічному відділенні обласної лікарні постачання скоротилось на 30%. Краще було, більше було фінансування, і препарати, ті, які потрібно було для них, були забезпечені майже 100%. Тепер ні. Тепер може десь 30-40%. Проблема з медикаментами не тільки в обласній лікарні. Іван Курах, головний лікар лікарні Ужгорода, каже, з міського бюджету гроші виділяють, проте їх недостатньо для забезпечення препаратами. Досить складне фінансування, складне. Благодаря меру і депутатам нам додали, були особливо на медикаменти на першій же сесії, але, на жаль, це нам рівно вистачає на кислород, на наркотики, на ті препарати, які хворий не може купити. Люди бідні, люди не мають за що купити ті лікарства, лікарські препарати чересчур дуже дорогі. Мова йде сугубо за населення міста Ужгорода. Особливо дорого обходиться хірургія. Навіть найпростіша операція на видалення апендициту може коштувати дорого. Ходить пацієнт з апендицитом, що йому потрібно купити за свої кошти, бо його немає, а що лікарня може наразі дати? Ну, він купить собі там антибіотик, капельниці, шприци, наркотичні препарати, всі інше, все забезпечує, і кислородом забезпечує лікарні. Коз є загальний, але якщо пропофолові, то теж вони змушені купляти його. Пропофолові наркоз гривню 300-400 коштує. Лікарі розводять руками, кажуть, роблять все можливе. До прикладу, потроху заключають страхові поліси із пацієнтами. Тим часом в уряді цього року обіцяють реформу медичну. Принаймні, вона у планах Кабміну. Кажуть, хочуть змінити багато чого. Це й перевага первинної допомоги і медичне страхування, і створення госпітальних округів. В цій реформі будуть присутні елементи страхової медицини, елементи бюджетної медицини. Планується посилення на первинній ланці, передбачається з нового року реформування і територіальної розбудови органів охорони здоров'я, створення госпітальних округів
посилення уваги до екстреної медичної допомоги. Тому ми очікуємо, що ця концепція буде прийнята і затверджена урядом. Медики області переконані, майбутнє медицини – це часткова страхова медицина. Не проти такої перспективи пацієнти. Проте, коли реально чекати реальної реформи, наразі невідомо. Насправді, державна медицина для пересічних громадян стає дедалі дорожчою. І на елементарні послуги обстеження потрібно витратити чимало, кажуть закарпатці. Мукачівці кажуть, на фоні державної реформованої медицини дедалі більше затребуваною стає приватна. Кажуть, там все просто – заплатив, зробив, отримав послуги, та й умови здаються кращими. І головний парадокс – робота персоналу. Багато медиків одночасно працюють і в державних, і в приватних медичних закладах. Але чомусь у приватній сфері все інакше. Самі ж пацієнти нарікають безкоштовно. Медицина насправді врешті виявляється не з дешевих, адже платити доводиться надзвичайно багато за що. Беруть у себе як гроші. В лікарнях не є безкоштовно. Без грошей ані крок. Умирай, здихай. Маєш бабки, маєш обслугу, не маєш, навіть не підходить. Навіть просто санітарочка чекати в ног. Это элементарно. 1000 бумаг плюс зелёные франклины. Ознайомився з цінами, заплатив відповідну ціну, прийшов, зробив. У мене така була сама ситуація. Я перехворіла воспалінням легких. Я підійшла в поліклініку. Де ваше направлення? Кажу, немає, кажу, мені треба контрольний знімок. Ні, ви йдіть на ФГ. Кажу, ви розумієте, що мені треба обзорний знімок після воспалення легких. Ні, не зрозуміло. Я прийшла, заплатила, зробила рентген. У приватних клініках є і прескурант, і ніяких несподіванок. Ще одна перевага – це те, що тут черг немає, завдяки попередньому запису. Пішли за минуту, вже знаєш собі і маєш собі по ділам вдома, що треба. Скоро, удобно. І за минуту, і знаєш, і нікого на тебе криво не позори. Ціни ті ж самі і величезні черги. Тут у тебе назначене определенне время, ти прийшов на назначений час. Ти спокійно пройшов обстеження і пішов. В лікарнях черги. Черга спочатку до участкового врача. Першу чергу. Ти йдеш до участкового врача. Карточка. Якщо карточки немає, тебе посилають за зошитами, ручками і прочими. До слова, мукачівська медицина цього року фінансується в обсязі більше 90 мільйонів гривень. Питання медицини, як ніколи, актуальне і в районах. До прикладу, 14 липня на сесії Перечинської районної ради чи не найбільше обговорень було з приводу фінансування медичної сфери, а саме відсутності коштів для виплати авансових платежів працівникам охорони здоров'я. За словами керівника виконавчого апарату Перечинської районної ради, коштів не вистачає вже останні 10 років. Я вам скажу, я вже 10-й рік депутат, член бюджетної комісії, критична ситуація по заробітній платі при мені складалася все. На 12 місяців забезпечення з Києва ще ніколи не приймалося, 8-9 місяців, 10, Київ потім додає, інколи ми закривали своїми районними коштами, які могли піти на ремонт ФАПа, амбулаторії, школи, садіка, де нам Київ не дає. Така ситуація склалася через те, що якщо в порівнянні з 2015 роком у нас було на січень виділено 1 522 000 на забезпечення галузі охорони здоров'я району, то в цьому році 1 400 000. Но враховуючи те, що заробітна плата в минулому році піднімалася декілька разів, піднімалася вартість комунальних послуг, то дійсно можна вже зробити висновок, що цих коштів є недостатньо для того, щоб профінансувати таку галузь, як охорона здоров'я. Щодо згаданих 200 тисяч, то їх все-таки виділили. Правда, вирішить цю проблему ненадовго. Коштів у цій лікарні не вистачає не лише на зарплату заробітної плати. Найкраща ситуація із медикаментозним забезпеченням. У нас на лікарню виділено на медикаментозне забезпечення 1 100 000 по районові. На сугубу лікарню йде 960 тисяч на рік. Тобто у нас виходить на один ліжко-день, у нас виходить 27 гривень забезпеченості. Але там входять не лише медикаменти, там іде і лабораторія, реактиви, і іде дезасоби, і рентген-плівка. Тобто виходить грубого на забезпечення ліками, виходить 5-6 гривень. Тобто ви самі можете ситуацію за 5-6 гривень, що можна купити. Щодо медичного устаткування, то воно не оновлювалось десятки років, постійно виходить з ладу і на ремонті, і частіше, як працює. Обладнання в нас застаріле, потребує часто ремонту. Наприклад, рентген-апарат, який має більше 30 років, 25-30 років. Тобто він
практично кожен місяць виходить з ладу. То в нас на ремонт йде, навірно, за ці 10 років ми вже купили новий рентгенапарат, скільки ми його облаштовуємо. Жахлива ситуація із автоклавом, де стерилізуються інструменти. Тобто його треба, він теж має більше 20 років, його треба замінити, а не ремонтувати. Не є достатньої кількості ЕКГ-апаратів. Які є ЕКГ-апарати, вони теж часто виходять з ладу. Лабораторія оснащена, скажімо так, на 50%. Тому що є вже багато нових аналізів, які робляться, ми не маємо апаратури. То недавно Перечинську лікарню, яка зараз не знає, як вибратися із купи проблем, очолювала Любов Мандзич, яка тепер позитивно, за її словами, реформує сферу охорони здоров'я у Мукачеві. Стан справ у перечинській медицині наразі говорить сам за себе. Ну, а не на камеру чимало медиків Мукачева кажуть, хочеться вірити, що Мукачевська лікарня не повторить досвід Перечинської. Журналіст Олександра Клімова теж свого часу поділилася враженнями, далі цитата. Скільки говорить всякого про реформування медицини в Мукачеві екс-очільницею Перечинської лікарні, що не полінувалась і зазирнула в тамтешнє медичне царство. Сказати, що я вражена, не сказати нічого. Тож, варто сподіватися, що реформи не доведуть до плачевного стану і мукачівську медицину, на обслуговуванні якої щонайменше 200 тисяч населення. Адже, очевидно, в разі проблем кадрові помилкові рішення мали би бути виправленими. І до інших тем. Колишнього поліцейського, що вбив людину, під час полювання відпустили під заставу. Нагадаю, на браконьєрському полюванні в Національному парку на Закарпатті депутат застрелив напарника-міліціонера. Жахлива подія сталася зранку 17 червня біля села Лубня Великоберезнянського району на території Ужанського національного природнього парку. Під час полювання з необережності один мисливець застрелив іншого, внаслідок чого той загинув на місці. Ужгородський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді застави у 13 тисяч гривень. Правоохоронці повідомляють, що підозрюваний вину визнав. У прокуратурі від такого рішення суду не в захваті, а що нам скажуть з приводу факту незаконного полювання в Ужанському національному парку, де полювати заборонено законом у Міністерстві екології, у відповідь на наш запит обов'язково вам повідомимо. За 40 тисяч гривень на цьому тижні активісти спеціального контролю обіцяли державному службовцю не оприлюднювати компрометуюче відео на нього та його підлеглих. Та чоловік не схотів платити псевдоактивістам і написав заяву до поліції. Втім, передача грошей все ж відбулась. Двоє чоловіків, які вимагали гроші, виявились надзвичайно винахідливими. Аби уникнути запису розмови, а відтак і покарання, навіть підготували таблички із можливими фразами. Проте покарання їм уникнути не вдалося. Наскільки нам відомо, вони обумовили, що не будуть розмовляти, і для цього заготовили спеціальні таблички. Там з різними фразами, варіантами перебігу бесіди. Ну і також гроші було виявлено там на місці домовленої зустрічі під каменем. Процес передачі грошей відбувався в селі Барвінок біля кладовища. Саме тут і затримали псевдоактивістів. Поліція вилучила від чоловіків і компрометуючі відео, ноутбук, ймовірні носії та прилад для прихованої відеозйомки. Наразі правоохоронці перевіряють причетність затриманих осіб і до інших можливих злочинів. З приводу цих справ кримінальні провадження були відкриті раніше. До слова, саме затримані чоловіки висвітлювали ЗМІ фото та відеоматеріали щодо отримання хабарів різними посадовцями та позиціонували себе як борці з корупцією та за очищення влади. На цьому тижні суд обрав для них міру цілодобовий домашній арешт. 21 липня близько 8 вечора в Ужгороді на вулиці Йокаї водій «Шкода Суперб» не зупинився на вимогу поліції. Намагаючись втекти, він не впорався з керуванням та влетів у дитячий садок, зламавши частину паркану. Повідомляється, що водієм виявився діючий співробітник ДАІ, який працював у міліції 21 рік. У його крові виявили 2,5 проміли алкоголю. Нагуляний. Да, я твоя голубка, зараз з ними. Так званого зразкового водія таки звільнили. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції Закарпатської області. До слова, за аналогічний випадок голубку вже знімали з посади, однак невдовзі за рішенням суду знову поновили. Після в'їзду в садок знову звільнили. Ось така епопея стража за порядком на дорогах. Для боротьби з нелегальними мігрантами та контрабандистами до декількох прикордонних загонів України направили додаткові мобільні резерви. Збираються посилювати найбільш вразливі ділянки кордону, адже контрабанди та порушень стражі кордону менше не фіксують.
Ці мобільні групи забезпечені технікою високої прохідності та найсучаснішими спецприладами, які дозволяють ефективно боротися з протиправною діяльністю на кордоні. Це мобільний тепловізійний комплекс, який призначений для спостереження у денний і нічний час в умовах обмеженої видимості за відкритими ділянками місцевості державного контролю. Комплекс може бачити об'єкт на відстані 14 кілометрів. Виявляємо теплові цілі, це людину, автомобіль на відстані, які рухаються в сторону кордону. Ну, передаємо інформацію в центр управління службою, і група реагування виїжджає і затримує. За останні кілька років ця техніка допомогла виявити не один десяток спроб переправлення контрабандних цигарок. Прикордонник із позивним «Мангуст» показав нам усю потужність осягнення тепловізійної камери. Виявимо ціль. Далі ні. На даний момент у нас воно стоїть гора на 6770 кілометрів. Ми спокійно бачимо. Якщо там буде рухатись людина, ми її відповідно побачимо. Зважаючи на активізацію протиправної діяльності, пов'язаної з незаконним переміщенням через державний кордон тютюнових виробів, а останнім часом ще й переправленням через кордон нелегальних мігрантів, Держприкордонслужбою вживається ряд заходів щодо нарощування сил та засобів у боротьбі з цим. Обстановка ускладнилась, кількість порушень збільшилась. В зв'язку з цим необхідно було впливати на обстановку. І, на мою думку, на даний час ситуацію ми стабілізували. На початку 2016-го на Лужанці було зафіксовано 64 спроби незаконного перетину кордону та конфісковано понад 300 тисяч пачок цигарок. За аналогічний період 2015-го таких спроб було виявлено удвічі менше. Посилення даними мобільними групами проводяться вже протягом півроку, і ми можемо говорити про те, що досягнуто певних результатів щодо стабілізації тютюнової контрабанди на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Спроби переправити цигарки стало менше порівняно з початком року. Тобто, коли люди, шукаючи легких способів заробітку, забули про те, що це кордон і що вони роблять щось протиправне. І задача ось таких от посилень мобільних підрозділів є те, щоб відбити, так сказати, бажання такого заробітку у людей. Мобільна група працюватиме до кінця літнього періоду. Прикордонники кажуть, за допомогою такого підсилення кількість правопорушень зменшиться у рази. Мукачівська прикордонна застава працює тут на постійній основі. Західне регіональне управління присилає додаткові сили та засоби в зв'язку з відповідно до обстановки, яка склалася. І адміністрація надає нам мобільний тепловізійний комплекс у період, який, скажімо так, весняно-літній. Окрім цього, заходи з протидії незаконній міграції, а також незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів проводитимуться у тісній взаємодії з прикордонниками Угорщини та Румунії, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Депутатський корпус Закарпатської обласної ради проситиме Гройсмана врегулювати міжнародні питання аеропорту Ужгород. Депутати Закарпатської обласної ради 7-го скликання вже підготували звернення, адресоване прем'єр-міністру України, яке планують ухвалити 28 липня під час 4-ї сесії обласної ради. У ньому звертаються щодо необхідності підписання нової міжурядової угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху та про експлуатацію міжнародного аеропорту Ужгород. Обласна рада стурбована тим, що на сьогодні не врегульоване питання укладання нової угоди. Це призвело до припинення 6 червня регулярних авіарейсів з аеропорту Ужгород за маршрутом Ужгород-Київ-Ужгород і призвело до зупинки діяльності Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт». Нагадаю, в попередніх програмах наші журналісти розповідали і неодноразово про проблеми аеропорту та про припинення рейсів через відсутність саме міждержавних угод між урядами України та Словаччини. Не надто привітно зустрінуть подорожуючих, які все-таки хочуть помилуватися красою закарпатських краєвидів, засмічені пейзажі. В гірських селах перша проблема – відсутність центрального вивозу сміття та сміттєзвалищ. До прикладу, на Великоберезнянщині єдиним, хто забирає сміття далі, є річка Уж, яка й стала для місцевих своєрідним місцем для відходів. Ми вже розповідали, як намагаються вирішувати цю проблему на Рахівщині. Зараз про те, що роблять в цьому напрямку на іншому кінці Закарпаття.
Село Волосянка, що на Великоберезнянщині, розташоване в мальовничому куточку Карпат на території Ужанського національного природного парку. Недалеко звідси бере свій початок річка Уш, яка є однією із головних водних артерій області. Однак, як би не милувало око навколишній краєвид, людський фактор і тут грає вирішальну роль. Мова йде про тонни сміття, які місцеві мешканці, не маючи куди дівати, викидають просто в річку. Єдиним, хто тут вивозив сміття, так це була сама природа, а саме річка Уш. Однак серед місцевого населення, хоч і не так багато, однак з'являються такі, які вболівають за чисте довкілля. До таких відноситься Василь Кушнір, який вже не перший рік власними зусиллями разом із небайдужими односельчанами організовує суботники та прийом пластику і скляної тари. Майже все сміття, більшість людей, жителів села і, ну, і туристів в тому числі викидують в річку. Це пластикові бутилки, скло, навіть такі домашні сміття, памперси дитячі. Років тому, навіть в моєму дитинстві, пам'ятаю, риби багато було, зараз ні риби нема. І тільки останні два місяці ця болюча проблема майже для кожного села Закарпаття тут зрушила з мертвого місця. Завдяки місцевим районним депутатам в декількох гірських селах району встановили спеціальні контейнери. Однак тут виникає інше питання. Контейнер хоч і є, який вже потроху наповнюється, куди дівати сміття далі, адже в районі немає свого сміттєзвалища, а найближче знаходиться біля Ужгорода. Це проблема серйозна, тому що сміттєзвалище, ви як ви знаєте, особливо в Великоберезнянському районі, тут є Ужанський національний парк, і по технічних умовах дуже складно оформити документацію. Наскільки негативно впливає людський фактор засмічення навколишнього середовища, ми дізнались у екологів, які вже давно б'ють на сполох щодо цієї болючої проблеми. Адже побутові відходи, особливо в яких наявні хімічні елементи, наприклад, полімери, розкладаються сотні років. Більше того, якщо вони попадають в ґрунт, а з ними підземні води, тоді така вода стає непридатною для вживання. І це ще не всі наслідки забруднення навколишнього середовища. Не забуваємо про таку проблему, як поширення інфекційних хвороб. Справа в тому, що ці всі відходи можуть бути джерелом інфекції, і безпритульні тварини, дикі тварини можуть там контактувати і так далі. Тобто ці речі мають відводитися, і цей об'єкт має бути організований належним чином. Хочу звернутися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Москаля Геннадія Геннадійовича. Геннадій Геннадійович, будь ласка, я вас прошу, постарайтеся попробувати цю проблему вирішити. А поки влада думає, як вирішити проблему із сміттям, із першими зливами та підняттям рівня води в річці Уж, ця проблема потечіє сама прийде до обласного центру. Ну а поки одні думають, що робити зі сміттям, інші не забувають і про розвиток культури. На Закарпатті вперше провели масштабний березнянський ярмарок. Десятки колективів народної творчості, майстри побуту та рукоділля створили надзвичайну атмосферу свята для тамтешніх жителів. Як організували фестиваль, на який держава не витратила ні копійки, Тетяна Легеза розкаже більше. Понад 50 колективів народної творчості Закарпаття, Словаччини та Польщі відкривають перший березнянський ярмарок. Саме з костюмованої ходи, якої прийнято сповіщати жителів про фест, і розпочався фестиваль колоритних танців та співів. Добре. Так. Добре. Я два маю. Та окрім співів на фестивалі, жителі та туристи мали змогу познайомитися із роботами майстрів побуту, придбати сувеніри та український народний одяг ручної роботи, а також смаколики. До прикладу, цей різдбяр уже понад 25 років виготовляє різноманітні атрибути побуту із дерева. Як він зізнається, уже і сина привчив. Втім, роботами найчастіше цікавляться закордонні туристи, адже робота клопітка, тому і ціна відповідна. Темні кольора, і натравився воском. Значить, чому? Тому що воно без лаку, без краски, воно якось чисте. Варити воск, натирати – то дуже, дуже така робота. Недавно почав я робити того року, почав я робити бочки. Але бочки я роблю теж, якби не прості, а бочки про охотників. Значить, я на охотничу тему. А неподалік різьбяря Євгена Рубця завершує свою чергову картину Ігор Стабницький. Його картини унікальні і практично виходять за рамки. Це 3D-роботи, для виготовлення яких майстер використовує різноманітні засоби – від фарб до заліза. В даному випадку метал, акрилові фарби, тканина, ДВП, дерев'яні рейки, тому що ця картина вона не потребує рами, вона має ззаді ось такий каркас. Ну, а великі картини я використовую полотно, як правило. Мене дуже вабила ця техніка, щоб, власне, на площині вийти за межі площини в простір
і цілком просторові речі, ну, передавати все ж таки на картині. Поціновувачі меду мають змогу придбати у пані Тетяни різні медові смаколики та настоянки з цілющими властивостями. Лікарство від кашлю, це є мед, як від харкою, що йде настойка прополюса, настойка пчолинного подмора. Це або по-нашому мертві пчоли, от тут їх маємо мертві пчоли, це розриджує кров, поліпшує циркуляцію крові. То як природний магнікор, там, де треба рідити кров, де йде загустення крові. Цей ярмарок проводять у Малому Березному вперше, але і туристи, і місцеві жителі задоволені таким гулянням. Я думаю, що для загального і розвитку, і навіть наших дітей малечі, щоб вони пізнавали культуру, і тому все це потрібно. Фестиваль дуже сподобався, дуже сподобалася сама атмосфера, той настрій, який він склав для людей. Діти просто в захваті, в задоволенні. Дуже багато речей народного творчества, і вишиванки, і прикладне мистецтво, і навіть взуття. Дуже-дуже цікаво і добре. І смачно. Із понад 50 колективів, 9 зі Словаччини та Польщі. Колективи приїхали із Польщі, з Індранова. Потім колектив Свідника, Гериковці, з Міджилаборцю, з Ятиковців. Найбільший колектив – ольшичан. 35 чоловік приїхали, вже сутку тут є, котрі приїхали абсолютно безкорисно, так вам повім. Приїхали за свій рахунок, заплатили собі готель, проживання, їду, що немало важливо для нас. Для нашого бюджету фестиваль. Мушу повісти, що Україну, українцям мам барзі рад. Маю сказати, що ми, словаки та українці, друзі, адже ми є слов'янами. Маю велику надію, що скоро кордони зникнуть, щоб ми могли більше співпрацювати. Сам фестиваль удався, а перший ваш співак співав саме словацькою, що було для нас надзвичайно приємно. Окрім цього, в нас ще зачаровує ваша культура та традиції. До прикладу, різноманітні вишиванки, різдбярство. До того ж, і люди дуже добрі. Є то надгарне стрітнуття, добрі люди. Організатори ярмарку задоволені своїм результатом. Це попри те, що держава жодної копійки не виділила на фестиваль. Дуже хотів би подякувати фундаторам, організаторам того свята, тому що на сьогоднішнє свято не залучені гроші районного бюджету, ані копійки. Все відбувається заради небайдужих людей до цього дійства. Як підприємці, так депутати районної ради, так всі небайдужі люди, митці дали пропозицію, що будемо проводити цей ярмарок за свій власний кошт. Передусім мета фестивалю – популяризувати українські звичаї та відродити інші. А подібні заходи керівники краю мають на меті влаштовувати щороку у третю неділю липня. І на цьому тижні підвели підсумки та визначили найбільш успішних краян. Робила це газета «Неділя» за допомогою спецпроекту «Впливові люди Закарпаття». Розпочинали такі проекти ще у 2006-му. Проект стартував із топ-50, який згодом перетворився на топ-100. Після двохрічної перерви в рейтингу з'явились нові постаті, які так чи інакше впливають на громадську думку та різні аспекти життєдіяльності області. Зі слів авторів проекту, цьогорічний рейтинг став якісно новою спробою оцінити можливості і дії найбільш впливових людей нашого краю. У нас була досить довга перерва, 2 роки. Ну, причини відомі всім. Ситуація не дуже добра була як в державі, так взагалі в регіоні у нас. Минулий рік ми також тримали паузу, і це було майже 2 роки. Тож, за підсумками цьогорічного рейтингу, першу сходинку в номінації «Закарпаття знакове» у Святослава Вакарчука, лідера «Океана Ельзи». У номінації «Закарпаття політичне» перше місце у нардепа Михайла Ланя. У Закарпатті владному визнали Геннадія Москаля, голову ОДА. В Закарпатті самоврядному – це міський голова Ужгорода Богдан Андріїв. У Закарпатті європейському – перше місце у Василя Бринцовича. Закарпаття активне – перше місце за Тарасом Деяком, керівником Карпатської Січі. Ну і в рейтингу Закарпаття інтелектуальне кращим визнали Володимира Смоланку. Будьте успішними, цього бажаю на весь тиждень наступний. Дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-7277. Розповідайте про дії чиновників, з якими ви не згідні, та пишіть нам за адресою mstudio@mkuz.ua. В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.